На шаблях, поясах чи в рукопаш. У спадку українців є чимало видів національних бойових мистецтв. Нині більшість з них може бути втрачена, якщо держава не підтримуватиме ці національні види спорту. Якщо в законі немає розуміння національне, національна фізична культура, національні види спорту, то, безумовно, держава як комп'ютер, вона не може реагувати. Ще одна проблема – брак фахівців. У нас тренерів немає молодих спеціалістів, які за низьких заробітних плат. У нас не дуже люди хочуть йти і працювати тренером, коли прокормити сім'ю, прогодувати. Тому ми не змогли по спасу знайти 8 тренерів зразу. З ініціативою зберегти національну спортивну спадщину виступила Всеукраїнська федерація «Спас». Була створена робоча група при Міністерстві молоді і спорту України з питань національних видів спорту. Ми працювали півроку. І сьогодні лише одна фраза, розумієте, нам є підготовлена як зміни до закону про фізичну культуру і спорт, просто визначення українські національні види спорту. Що це може дати? А це може дати дуже просто, що вже на місцях, от в управліннях, враховуючи елементи, що сьогодні йде децентралізація, да, і більше буде прав у чиновника місцевого рівня, да, і фінансів більше, то це можна вже якби робити оцю ініціативу і відкривати якісь бюджетні установи з національних видів спорту. Як неолімпійські види спорту, визнано декілька вже видів спорту, які визнані державою офіційно, але вони мають статус неолімпійські види спорту. Розумієте? І все-таки не визначена в законі юридична така дефініція, як національна. Чи бути національним бойовим мистецтвом в Україні і, зокрема, у нашій області, покаже час. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.